У родинному затишку – гості з усього світу. Представники молодіжних організацій, учасники форуму української молоді діаспори у Хмельницькому приїхали у Центр комплексної реабілітації. У подарунок від співзасновниці Міжнародного об'єднання жінок-українок та гостей – принтер. А ще іграшки. Оксана родом зі Зяслава, але вже 20 років живе у Бельгії, де організовує безкоштовні мовні табори для малозабезпечених дітей з України. Вихованців центру називає екстраординарними. Центр дійсно дуже гарний. Тут одразу видно, що дітям має бути добре. Бачила декілька фото з їх екскурсій і взагалі молодці організатори, і хто тут займається цим всім, тому що я уявляю, наскільки це важка і фізична, і моральна робота, тому всім велике браво. Розглядаємо можливість у майбутньому також долучити екстраординарну молодь до проєкту, тому мені було дуже цікаво. 4 роки волонтерської роботи за плечима у Христини з Німеччини. Нині вона навчається у Великобританії. Дівчина каже, центру необхідна співпраця з волонтерськими організаціями, що опікуються людьми з особливими потребами. І центр розвивається, ну, по-перше, і піднімається саме культурна і суспільна свідомість, тому що люди розуміють, і люди стають більш відкриті, навпаки, більше людей з такими потребами може бути залучено до процесу. Ну, і, звичайно, що вони мають більше можливостей, наприклад, ми подорожували за кордон, в Німеччині і пекарні відкривають, і все це зараз загальновідомі факти. Тому, якщо мати контакти, зв'язки, тільки можна зробити дуже багато. Цьогоріч у родинному затишку реалізують 2 проекти. Серед них – новостворений кабінет миловаріння. Перші вироби, виготовлені підопічними центру, презентували кожному з гостей. Ми їздили по світі, якось переймали досвід, дивилися, як роблять інші. Якось була така можливість, що ми писали проекти і мали можливість їхати в інші країни. Наприклад, в Прибалтику, один раз ми були в Ізраїлі, і ми бачили, як інші країни надають послуги. Тому ми зробили так приблизно, таке, щоб наші особи, які мають інвалідність, розумові сталість, не були гірші, як інші люди. Щоб вони були також в затишному приміщенні, щоб вони мали можливість бути серед людей, серед музики. За 11 років діяльності міського комунального закладу реабілітацію пройшли 150 молодих хмельничан. І турботу про них діаспоряни відчули з перших хвилин спілкування. Я думаю, що всі такі молодечі організації і всі громадські організації повинні пам'ятати, що діти – це є наше майбутнє. Незалежно, чи вони цілком нормально розвиваються, чи вони мають особливі потреби. Це є ми є всі людини, і ми маємо допомагати розвивати свій народ. Ірина Аріон, Ірина Матюк. Новини міста.